Тема 18. Українські землі у складі Російської імперії у 1900-1914 роках. Параграф 1. Виникнення українських політичних партій у Надніпрянській Україні наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Кінець 19 го початок 20 го століття характеризувався новими явищами у суспільно-політичному житті українських земель. Початком відродження нації називав цей час відомий український письменник та громадський діяч Володимир Винниченко. Український національний рух набуває політичного характеру. В Україні починають утворюватися перші національно-політичні партії. Першою національною партією у Надніпрянській Україні, тобто на центральних, південних та східних землях України, була Революційна українська партія РУП, заснована 29 січня 1900 року у Харкові діячами студентських громад Дмитром Антоновичем, Михайлом Русовим, Панасом Андрієвським, Левком Мацієвичем та іншими. Політичною програмою РУП у 1900-1903 роках була брошура Миколи Міхновського Самостійна Україна. Микола Міхновський, свого часу член братства тарасівців, активний учасник українського визвольного руху, адвокат за професією, був одним із ідейних натхненників РУП на початку її існування. Цей видатний політичний діяч України першим у Надніпрянщині підняв гасло національної незалежності. Головною метою він вважав створення за будь-яку ціну самостійної України від Карпат аж до Кавказу. Основою української нації РУП вважала селянство, і з 1903 року рупівці перейшли на засади Ерфуртської програми західноєвропейських соціал-демократів, вимагали національно-культурної автономії у межах Росії. У 1902 році від РУП відійшло найбільш радикальне крило і утворило свою партію народну українську партію НУП на чолі з Миколою Міхновським. Партія була відверто націоналістичною. Головний програмний документ Десять заповідей проголошував створення самостійної демократичної республіки гасло Україна для українців у 1903-му З РУП вийшло ще одне угруповання. Очолене Богданом Валеріаном Ярошевським воно назвало себе Українською соціалістичною партією УСП. Як НУП, так і УСП були нечисленними і, не маючи хоч якоїсь масової опори у суспільстві, скоро занепали. Наприкінці 1904-го, на початку 1905-го року, після нового розколу в РУП утворилася нова політична організація Українська соціал-демократична спілка, скорочена назва Спілка на чолі зі студентами Маркіяном Меленевським Баском та Олександром Скоропис Йолтуховським. Спілка була досить численною для того часу. Близько шести тисяч членів. Вона закликала пролетарів міста і села розгортати страйковий рух збройного повстання як форми революційної боротьби. Вона не схвалювала. Земельне питання пропонувало розв'язати демократичним шляхом постановою спеціально для цього скликаної Всенародної Конституційної Ради. У 1905 році спілка влилася до меншовицької фракції РСДРП на правах її автономної секції. На початку ХХ століття утворились українські партії ліберального спрямування. Так у 1904 році утворилась Українська Демократична партія УДП на чолі з поміркованими громадськими діячами Олександром Лотоцьким, Євгеном Чекаленком та іншими. Згодом від неї відокремилась Українська Радикальна партія УРП на чолі з письменниками Борисом Грінченком та Сергієм Єфремовим. Обидві партії були нечисленними. За своїми основними програмними положеннями були близькими до Російського Союзу визволення, зародок майбутньої кадетської партії, обстоювали встановлення у Російській імперії конституційної монархії, яка б надала Україні право на автономію. Про докорінні соціальні зміни не йшлося уже наступного року. УРП та УДП злилися в Українську демократично-радикальну партію УДРП. У 1905-му відбулася реорганізація залишків РУП, яка після цього отримала назву Українська соціал-демократична робітнича партія УСДРП. Її провідниками стали Дмитро Антонович, Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Микола Порш. У СДРП і Спілка не змогли виробити чіткої тактики своєї діяльності та співпраці з іншими партіями та громадськими організаціями. 1909 року спілка розпалася. Керівники ж УСДРП Симон Петлюра і Валентин Садовський почали шукати союзника у новоорганізованому 1908 року міжпартійному політичному блоці українських ліберальних діячів, здебільшого з колишніх членів УДРП, яка самоліквідувалася, товаристві українських поступовців ТУП. Провідники ТУП Михайло Грушевський, Сергій Єфремов, Дмитро Дорошенко обстоювали Конституційно парламентський шлях боротьби за українську справу. Отже, за винятком НУП, яка своїм ідеалом проголосила самостійну українську державу, інші національні партії Надніпрянської України РУП, УСП, Спілка, УСДРП, УДП, УРП. Та інші взяли за основу своїх програм вимоги політичної автономії України у складі Росії. Серед загальноросійських партій, які мали свої комітети у Наддніпрянській Україні, варто відзначити російську соціал-демократичну робітничу партію РСДРП, що після 1903 року розкололась на більшовиків на чолі з Володимиром Ульяновим Леніним. Та меншовиків, провідником яких був Юлій Цедербаум, Мартов, партію соціалістів-революціонерів, есери, конституційних демократів кадети, союз 17 жовтня октябристи, діяли також Польська партія соціалістична та Єврейський бунт Союз.